У красноармійську статус «дитина війни» мають близько 8 тисяч осіб. Багато хто з них бажає отримати те, що йому належить. Але навіть зареєструвати свою заяву в суді проблемно. Вже кілька днів поспіль біля будівлі Красноармійського міжрайонного суду натовпи людей. Чергу тут займають ще з ночі. Проте попасти на прийом щастить далеко не всім. Пенсіонери скаржаться, іноді доводиться вистоювати не один день. Пол-п'ятого прийшла, а сьогодні мені син прийшов в половині 17-го. Окрім пенсіонерів, до суду необхідно потрапити і іншим людям. Наприклад, хоча б для того, щоб взяти певну довідку або рішення суду. Це вже інша черга. Люди займають 2 часа ночі. Я прийшла взяти обикновенне рішення суду. Я не можу попасти. Тому у чергах плутанина. Поблизу суду – давка. Біля дверей – чоловік зі списку. Дотримуються його чи ні – невідомо. Пристрасті розпалюються з кожною хвилиною. Іноді серед людей виникають навіть невеличкі бійки. До будівлі суду охорона пропускає лише по кілька чоловік. Наша знімальна група намагається пройти скрізь натовп. Нас пропускають. Проте всередині приміщення знімати не дозволяють. Представники суду ситуацію, що склалася, коментувати відмовилися. Проте нам пощастило поспілкуватися з тими, хто зміг потрапити до суду. То приймали просто так, коли ви були, то так тоді почали приймати добре. А зараз приймають, пропускають через якийсь комп'ютер. І приймають всього по 20 чоловік. На обслуговування одного чоловіка витрачається 15-20 хвилин. Звідси і черги. Водночас є альтернативний спосіб подати документи. Можна направити пакет документів, який той же, вся процедура та ж, яка за 2006, 2007, 2008, 2009 і 2010, ми практично виплатили все, можна направити тепер, не дожидаясь, через почту. Але багато пенсіонерів і цю суму вважають досить значною. Взагалі ж, на сьогодні пенсійним фондом оброблено вже більше 10 тисяч рішень суду. Компенсаційні виплати отримали 8 тисяч 600 чоловік. Ще 2,5 знаходяться у роботі.